В лікарнях зараз госпіталізовані 54 людини. 54 людини. З них двоє в тяжкому стані. Це одна дитина в дитячій обласній лікарні і одна жінка в другій лікарні, але вона вже її відправили в Київ на лікування. Відповідно, в наших лікарнях одна людина з важкому стані. Ще одна дівчинка, яку ще в суботу відправили в Охмандит, вона там і перебуває. Тобто вона не в нашій статистиці, але це теж складний випадок, скажімо так. Двоє дітей також відправили в Київ, але це не пов'язано з їхнім станом. Це пов'язано з тим, що вони з Броварів, родина, і отримали необхідну допомогу. Далі продовжують лікування в місті Києві. З 54 людей тяжких більше немає. Відповідно, решта людей, там декілька людей буде виписуватися там найближчими днями. Щодо потреб, то все нормально, лікарні всім забезпечені і якихось потреб в цьому плані немає. Щодо житла постраждалого, значить, у нас провели повністю обстеження управління житлово-комунального господарства з комунальними підприємствами. Ми розуміємо, що у нас пошкодження отримали 78 багатоквартирних будинків, з них один будинок – це ОСББ, решта – це КП Деснянське, КП Новозаводське. З цих 78 будинків 6 потребують капітального ремонту дахів, ми про це вже говорили, і зараз ми будемо виділяти кошти на цей ремонт. По решті будуть вестися поточні ремонти, і також ми виділимо з бюджету 3,6 мільйонів на відновлення роботи по поточному ремонту. Крім того, зараз проводяться гідравлічні випробування пошкоджених будинків для того, щоб зрозуміти чітко, що там системою опалення. Ну, результати, я не знаю, найближчими днями будуть. А також з метою попередження потрапляння опадів, якщо будуть дощі найближчими днями, зараз накриваються дахи пошкоджених будинків, там, де будуть робити ремонти тимчасовими накриттями, ну, покрівля, я маю на увазі, матеріалами, щоб не було затікань. Щодо допомоги людям, які постраждали, у кого постраждало житло, ну, ми розуміємо, що це там плюс-мінус 500 квартир у людей. Значить, ми відкрили в одному з комунальних закладів тут поряд, щоб людям було зручно, єдиний центр допомоги. Всім дякую, хто там працює, дуже все якісно, швидко, люди дякують, задоволені. Під дахом цього центру 13 різних міжнародних благодійних організацій, плюс психологи, плюс наші фахівці, які потрібно. Це місто організувало повністю, ми взяли на себе цю роботу для того, щоб людям було зручно. Вони не їздили, не шукали організації, які їм можуть допомогти. 13 різних організацій, які надають різний вид допомоги. Це і відновлення житла, і це цільова грошова допомога, яку людям надають. Це видача будівельних матеріалів, наборів, продовольчих наборів, юридична і психологічна допомога. По тому, що я маю інформацію від донорів, ми спілкуємося регулярно, що донори мають інформацію, вони беруть на себе повністю відновлення пошкоджених квартир у людей в цих будинках. За що їм велика подяка, тобто це ну, і дасть певну економію міського бюджету і суттєва допомога людям. За ці дні туди звернулося вже десь 350 людей. Переважно це з питань відновлення житла, 311 людей станом на ранок. Зараз вже очевидно більше, це відновлення житла. 103 людини звернулися за матеріальною допомогою, 52 людини за будматеріалами, 60 за психологічною і 80 за юридичною допомогою. По школі номер 3 93 віконні конструкції пошкоджено, 26 вікон з них вибито, 15 дверей пошкоджено також, 4 підвісні стелі і певні ноутбуки там і інша техніка. Дякуємо Приватбанку, який взяв на себе надання допомоги або придбання оцих от ноутбуків, принтерів, які пошкоджені. Дякуємо Юліт Європа. Буквально неділю вони вийшли на мене, ми сконтактувалися і вони взяли всі дефектні акти, переміряли вікна і вже вікна в виробництві. Вони беруть на себе повністю виробництво цих вікон і встановлення. Тобто вже відкоси, двері, стелі, все будемо робити ми за кошти бюджету.